Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. У Центральному районному суді Миколаєва розглянули справу екс-мера Олександра Сінкевича проти міської ради. Колишній міський голова вимагає визнати незаконним рішення депутатського корпусу про його відсторонення від посади. До суду, окрім учасників процесу, прийшли як пересічні городяни, так і представники міської влади. Це перше засідання, на якому почався розгляд справи по суті. Стосовно справи, яка буде відбуватися у нас сьогодні, ми впевнені в тому, що рішення було прийнято незаконно. У нас є дуже багато для того доказів, вони будуть представлені в суді. Нагадаємо, Олександра Сінкевича відсторонили від посади міського голови 5 жовтня минулого року, на що він практично одразу відреагував позовом. Підготовче засідання вже було. Від сьогодні представники Феміди та учасники процесу перейшли до пояснень та вивчення доказів. До процесу жодних запитань немає. На даний момент сторони обмінялися власними поясненнями. Наша позиція полягала в тому, що ми хотіли показати необґрунтованість вказаного прийнятого міською радою рішення, хотіли показати, що рішення, яке приймалося, воно суперечить європейським принципам. Тоді за відставку Олександра Сінкевича проголосували 42 депутати. Представники відповідача, а саме юридичний департамент міської ради, впевнені в законності прийнятого рішення. Миколаївська міська рада заперечує проти позову Сінкевича Олександра Федоровича про визнання протиправним та скасування рішення Миколаївської міської ради від 5 жовтня 2017 року. Представники позивача аргументують незаконність рішення одразу декілька доказами. Вони запевняють, що на момент голосування проєкт рішення стосовно дострокового припинення повноважень був підготовлений неналежним чином. Порушення регламенту. Так, в зв'язку з тим, що рішення було винесено у день голосування, порушення розгляду питання в самих комісіях. Підтримати відстороненого мера прибув із Києва його однопартієць. Те, що сталося в Миколаєві, це кримінальний злочин. Кримінальний злочин системи, підкреслюю, олігархічної, яка не хоче бачити незалежних міст. Вільних міст, у яких живуть вільні люди. Міста мають бути залежні, мери мають бути залежні. Серед представлених сторонами доказів – відеозапис сесії міськради, на якій Сінкевичу оголосили про недовіру. Представники відповідача наполягали на її повному перегляді, а це понад 8 годин, з яких близько 6 – це звіти міського голови та його заступників. Але ця ідея підтримки не знайшла. Вирішили спочатку переглянути лише моменти, на яких наполягав позивач. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Суд тривав понад 10 годин. Як стало відомо, справу розглянули повністю по суті та вислухавши всі сторони. Тож рішення щодо цієї справи буде оголошено вже 16 березня. І до інших подій. Представники бізнесу та будівельної галузі обговорили умови придбання нерухомості у Миколаєві. На брифінгу розглянули проекти рішень, які мають покращити ситуацію для забудовників. Одна з головних тем для обговорення – оцінка об'єктів та порядок придбання нерухомості у комунальну власність Миколаєва. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, керівництво міста має право на придбання будівельних об'єктів. Однак суперечливі випадки з придбанням приміщення нічного клубу або будівлі одного з дитсадків поставили під сумнів неупередженість торговельних перемовин. На думку учасників брифінгу, у чинному законодавстві існують недоліки, через що й виникає корупція. В тих аспектах, які взагалі життєдіяльності міста, в которых есть неурегулируемость, нет четко прописанных порядков, там вот эти вот коррупционные риски присутствуют. Щоб процедура придбання землі стала прозорою та зрозумілою, представники громадської ради розробили проект. Документ повинні розглянути на засіданні виконавчого комітету міської ради. Ми сподіваємося, що після цього вот таких вот ситуацій, коли непонятно, хто із должностних лиць приймає рішення про приобретення того чи іншого об'єкта, хто веде переговори, каким образом они там договариваются о цене, как эта цена устанавливается, каким образом информируются горожане о том, что вот это происходит. Я думаю, что эти вещи будут сняты с появлением вот такого вот нормативного документа.
Ще один суперечливий момент – пайова участь забудовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Бізнесмен, який хоче щось збудувати, повинен сплатити податок до бюджету міста – від 2 до 5%. Фахівці впевнені, для бюджету обласного центру ці кошти – дрібниця. Зате підприємцям добре б'ють по кишені, адже поточні витрати забудовників чималі. Якщо у нас в минулому році бюджет міста був порядка 3,5 мільярда, то ця сума по відношенню до бюджету складає десь 0,08%. Але в той же час вона відтягує стоїмость квадратного метра недвіжності, яку створює інвестор. Експерти кажуть, європейські органи місцевого самоврядування скорочують адміністративні виплати, щоб підвищити конкуренцію на ринку будівництва. Однак цього замало. Ми хочемо ввести, наконец-то, вот этот механизм, который будет обеспечивать эффективное управление. А эффективное управление, оно всегда должно основываться на каких-то показателях и данных, и анализе. У своєму проєкті рішення представники громадської ради пропонують на 3 роки встановити нульовий розмір пайової участі інвесторів. Вирішальне слово – за посадовцями. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь та залишайтесь разом з командою нового дня.